трошки бачу. Надо... Если что, даже можно буде їхати, я буду говорить. Посмотрим. Так, давай чуть верну сюда. Зеркало. О. Добре, що ізолента якраз була зелена. А так нічого не видно, що тут темно. Как ты будешь ехать со светом? Буду со светом ехать. Угу. Можешь так? О, такой. Можешь такое будешь. У меня сейчас просто стрим начинается, идет тут как раз. Можешь снять и Давай поговорим позже. Подумай. Так, ну що, Анатолій Іванович, ви там прилаштували вже? Отак давайте. Слушай, у меня глаза тут. Анатолій Іванович, А? ви вже налаштували там вашу конструкцію? Ну да. Ну все, тоді зараз 12 секунд, поїхали. Окей? Мовчимо 12 секунд і запускаємо стріми, окей? Добре. Все, тишина в студії. Мотор. Шутка. Шутка. Поїхали, друзі. Вітання всім. У нас сьогодні чергові посиденьки. Сьогодні наш аж 40-ї вже посиденьки. І знову наші несмінні Василі. Василь, наша Україна Русь, місто Київ. Василь Інтерхонта, так само місто Київ. І ще кот Дмитрій, Орша, Білорусь. Вітання. І Анатолій Сайго. Ну, сьогодні я трошки не вдома, я зараз в дорозі. У мене подорожжя. Мабуть, буду вже розмовляти трохи на білоруській мові. Ми вже вирішили ні слова зараз по-російську, тому що у нас білорусько-українські посиділки. Так. Ну і я по праві даю, Василь, вам Інтерхонта слово. Наші, які теми сьогодні будуть у посиденьках, а тем, я думаю, немало. І ще раз вітання всім. Дякую, Анатолій Іванович. Бажаю вам щасливої дороги, гарної подорожі вам, багато емоцій, багато матеріалу здобути, згадати вашу молодість, кращі роки, коли ви були молодий, чубатий такий, повен сіл, як зараз практично. І поділитися цими емоціями з нами. А нам всім бажаю гарно провести наші чергові посиденьки. Нагадаю, ми дві частини маємо посиденьок. Так? Це перша офіційна частина, ми обговорюємо поточні питання в наших країнах, а друга частина – це неформальна. Маємо... Хто пам'ятає домашнє завдання, яке ми давали? Ніхто не пам'ятає. Добре, море рук, Василь в чаті пише, він не має часу сказати. Друзі, друга частина, це така неформальна, ми на вечірках відкриваємо різні теми. Сьогодні, можливо, поспілкуємося такими якимись крилатими фразами з кінофільмів радянських, українських, білоруських, світових. І таким чином буде у нас, типу, як вікторина, посміємося і пожуримося одночасно. Перед тим, як... Ні, давайте по-іншому. Хочу дати слово кожному учаснику, а потім ще вернутися до мене. Василю, вітаю вас, слава Україні! Як завжди, чудово виглядаєте на ваші 90. Мікрофон включіть, будь ласка. Включіть депутату Василю другий мікрофон, то що не чути. На моїх 90 хвилин, які мені будуть відведені для цієї праці, я буду намагатися виглядати свіжачком, дотепним, коли треба буде, і точним у відповідях. Друзі, доброго вечора вам у студіях, доброго вечора нашим друзям в чатах.
цей день був, верніше, тиждень був насичений. Ну і день сьогодні теж. Сьогодні, як я вчора сказав у прямому етері, коли я від діда Олеся вів стрім, літній осінній день. Літній, бо він був дуже теплий, а по календарю осінній. Тому в нас дуже багато є подій, самих різноманітних, надзвичайно дуже багато приємних, бо було багато зустрічей. Про це ми, мабуть, будемо трішечки пізніше говорити. А зараз я не хочу багато часу забирати, бо пан Анатолій Сайгон, він у вельми приємних справах. І я думаю, він зараз з нами поділиться цікавинками своїми, ну, як мінімум, на сьогодні, а можливо, і на ближчий час. Пане Анатолію, велкам, прошу вас. Я бачу, все-таки трошки зелений світ зробив, так що я страшний такий, як все одно де-небудь. Чому ж ви страшний? Аватар, да, зелений. Ну, в мене білий світ від машини світить, то я причепив зелену ізоленту, получився таке світло. Ну добре, сам дивлюся на себе, ж непривично. Їду я зараз в дорозі, ще мені їхати ще 850 до 900 кілометрів сьогодні, так що мені дорога така довга. Мене не буде аж до, мусить 12, не буде по ще 2 неділі. Ну я то, де буду, я вам все покажу, де я казав. Вельми цікаво, звісно, бачите, як би не було, у нас посиденьки то діло святое. Все. Де би не були, так само я на слідуючий четверг, так само 41-й посиденьки, я постараюся бути, як би не було, буде там на 6 годин, може 6-7 годин різниці, ну мусово, значить, серед ночі буде встати і провести, зробити наше посиденечко обов'язково. Я постараюсь, щоб посиденьки ніколи не скінчувалися. Чим довше, де би не були. Ви бачите, так само були посиденьки, в Чорногорії були, а ви були в Словації, я так само був в Польщі, зараз ще десь чорт мене буде носити. В Україні я робив посиденьки. Ну а Шерик, от поки ще молодий мусить, поки нікуди не вибирається, йому не до того, не до поїзду. Ну чому, я так само ось кілька разів Анатолій робив виходи не з дому, а там з інших місців. Електрички було, чого? І у техніку було там, і ось на різних мероприємствах там було таке, що до мене там телефонували по скайпу, і я підіймав, і тоді ось ми розмовляли трохи. Гэта не вельмі зручна, тому я часцей за ўсё ў такіх вось выпадках не прымаў удзел у пасядзеньках, калі вось былі мерапрыемствы. Ну я абяцаю, што будзе цікавая такая падарожжа, зарушная падарожжа. Будзе таксама дуже фільмаў рабіць. Бо тут така у меня 270 роликов я зрабіў только за падарожжа, которое быў у Польше. Может, вы слідкували, глядели ті ролики. Но в основному було направлено якраз на наших сусідів поляків. Їм вельми цікаво було поглядіти, наприклад, в очима білоруса, як виглядає Польська. Тому що їм любая країна з другого боку вельми цікаво глядіться. Так само, як, наприклад, приїхали ті поляки до Білорусі, і робили ролики, і робили такі огляди фільми. Нам би так само було цікаво поглядіти, як вони бачать з їхнього боку нашу країну. Так само і вам, українцям, цікаво, як білорус, наприклад, показував ось Україну. А вже Україну то я показав, ой-ой-ой, за всі свої подорожі, які я їздив в Україні, а їх було вже 6. От в мене вийшло порядка 180 роликів, 180 фільмів. Так що це доволі багато. Дякую, Анатолій Іванович. Зараз вам дамо ще слово. Зараз трошки організаційних питань. Друзі, трансляції йдуть на каналі Наша Україна Русь. Зайдіть, поставте вподобайку, напишіть теплий комент Василю. Трансляція йде на каналі Шерикот. Зайдіть теж, поставте вподобаєчку і подякуйте блогеру за роботу. І просто зайдіть на дорогу перед Мінськом, помахайте Сайгонові, так, лайк поставте йому, щоб йому була гарна дорога.
і багато чого цікавого. Друзі, 3 визначні події за минулий тиждень, які би я хотів от прямо з ходу сказати, і, можливо, з часом ми це проговоримо. Збірна України з першого місця вийшла на Євро 2020 у волейбольному матчі, перемогла 2-1 в меншості чемпіона Європи діючу компанію, команду Португалії. Друзі, з чим вас всіх і вітаю. Червень місяць 2020 року буде не менш валідольний, буде нам чим зайнятися і вболівати за нашу збірну. Тому всіх вас з цим вітаю і вітаю українських вболівальників, українських футболістів і патріотів України. Я сьогодні спеціально так от одівся, щоб ви всі це розуміли, і будемо надіятися. Чемпіонат Європи, хто знає, він буде не класичний. Хтось поправить мене, по-моєму, буде в 7 чи 8 країнах, в тому числі в Баку буде, в якомусь російському навіть місті буде, тобто буде багато країн приймальних. Це перше. Друге, вчора подія теж масштабу свята рокового, може навіть якогось життя. Наш козак, Дід Олесь, наш Кобзар, вчора офіційно на церемонії нагородження отримав заслужену статуетку, ось таку, в номінації «Народний блогер», з чим ми його і вітаємо. Якраз він зараз почав стрім. Бачите, вже раніше, коли не був народним, заходив до нас, а тепер він почав стрім без нас, він став вже більш це. І третє, на ці вихідні, навіть в понеділок, на святкові дні, був на Покрова чудовий привід зібратися нам всім блогерам, зібратися всім захисникам, патріотам України на марш і відсвяткувати День українського козацтва, День Покрова і День захисника України. Тому, друзі, оці всі основні теми ми б хотіли в офіційній частині обговорити, і от Василь тягне руку і каже, мені є що додати. Так, давайте з цього дійства, як я його називав, мені здається, багато хто з наших друзів називав, це було феєричне дійство. До Києва дуже багато приїхало людей з усієї неньки України. Ну, то, що киян вийшло, як казала у мене одна колись дуже знайома бабуся, забагацько, це теж правда. Чому? Тому що були люди... І хочу вам, друзі, замітити, що російськомовні українці, які були, їх було, можливо, і половина, не менше. Але ви знаєте, я відчував, як вони розмовляли або намагалися розмовляти російською мовою. І це дуже було приємно, Анатолій тому Іванович, що вони відчували у вас мікрофон відключений, Анатолій Іванович. державної ваги. Не чути вас, не чути. Вони злетіли. Друзі, поки Анатолій Іванович на в'єтнамській мові розмовляє, ми його не чуємо, не розуміємо. Вас не чути. У мене... Ви вже вирушили, їдете? А чого звук пропав? А ви мене чуєте? Вас добре. А ви мене чуєте? Я слышу. О. А ви, Анатолій Іванович, чуєте, ні? Каже, я буду переводити по губам. Анатолій Іванович каже, що він дуже радий нас теж всіх бачити. І... Ну вас не чути, ви так гарно... У мене трансляція була, Василько. Я не можу трансляція. О, ми вже вас теж добре чуємо. Ще раз повторіть. А місяць, який над самою горбились, червоний такий медний місяць, якраз навстречу. Цікаво. Це на удачу, це на щастя вам. На щастя, якраз ти повились з землі. Дякую, що в тему, Анатолій Іванович. Як завжди, ви влучно додали до наших слів. Все як полагається, да. Тоді, можливо, я продовжу. Я буду поки буду слухати, ви робите свою роботу. Хорошо, добре. Тоді дозвольте мені, я відновлю свою оповідь, адже понеділок подарував нам дуже чудову погоду, і це було просто здорово. Але зараз я хотів про тих російськомовних українців, які були. Я відчував, що вони
хотять розмовляти українською. Вони її плекали прямо, знаєте, десь з глибин душі. І це було помітно, але було дуже приємно. І яке було свято, яке було свято. На марші, ви, мабуть, друзі, наші підписники бачили, у багатьох людей були прямі репортажі. Пан Василь зробив розкішний репортаж. Тому це було щось неймовірне. Я, звичайно, кожен раз, коли такі заходи відбуваються, я завжди в дуже припіднятому настрої. Щоб сказати просто, він в мене був припіднятий, це нічого не сказати. Він просто був якийсь такий, знаєте, як наче ото, коли тебе мати і батько огортають, коли ти відчуваєш їх, хочеш відчути їхню підтримку, і люблячі батьки тебе огортають, а ти своїми рученятами до них тягнешся. Це щось було таке, тому що нас було чимало, нас було багато. І є такий блогер Нудний Пенс, так от він підмітив, можливо, це хтось зробив фотографію, а можливо, це була його фотографія, де показані ноги, де дуже багато ніг і чиста підлога. Тобто не в приміщенні підлога, а на вулиці, плитка, тротуарна. Чисто-чисто. Люди настільки були такі, знаєте, вони не прийшли відсвяткувати, щось кинути там під ноги або що. Тобто, я до чого веду, що цей елемент чистоти душевної, внутрішньої, яку вони декларували в своїх гаслах, у своїх прагненнях та єднаннях, вони і робили чистоту зовнішню, яка була така, знаєте, святкова у повному розумінні цього слова. Ну, не знаю. Я б хотів, щоб такі свята, як можна частіше в нас були, це з одного боку. А з другого боку, окрім того, що ми прийшли відсвяткувати День козацтва, День захисників вітчизни, багато людей прийшло, тому що для багатьох людей було це релігійне свято Покрова. То ми всі об'єднані одним спільним началом. Я ще забув сказати, що це ще День Української повстанської армії УПА. І всі об'єднані цими святами були єдині. Ми всі скандували гасла на захист України, ні капітуляції і багатьох інших, які ви чули. На цьому я не буду зловживати своїм часом. Хтось з друзів, мабуть, перехопить слово. Я не знаю, хто зараз саме буде. Я щось не бачу. Шарій-Кот візьме слово, тому що він так уважно нас слухає. І йому є що сказати про події в Білорусі і, можливо, спостерігав за нашими подіями. Василю, у вас трансляція, ви категорично з Шерого кота і мене не хочете відео. Потягніть на серединку цей кружечок, на серединку. Пробуйте. Далі Шарій-Кот, як справи в Білорусі? Ну, я кажу, что за новинами я увогуле так не сляджу, у меня няма на гэта часу. Вось гэтыя дні апошнія таксама, там толькі вось прачынаешся, там трэба кудысьці ехаць, там штосьці рабіць, таму я не ведаю, якія там адбываюцца падзеі ў Беларусі, я ведаю толькі тое, што вось датычыцца да таго, у чым я прымаю удзел зараз. Об остатнім я слышаў штосьці, вось чуў такое, што там Макей там штосьці там кажа, там Лука там штосьці кажа, там такое вось адбываецца гэта. Ну вось так, гэта ведаеце, вось як такое фоновый гук, калі вось ты дзесьці сядзіш і там нават радыё там ці штосьці кажа, ты вось так слухаеш, а потым перасказаць вось што ты там слыхаў, ну не можаш, таму што гэта такое не вельмі гэта важна. Вось, таму, ну, што я магу сказаць? Першае, што б я сказаў, што вось за некалькі гадзін до пачатку вось гэтага стрыму я прымаў удзел у паседжанні камісіі акруговай нашай по 25-му округу, якая разглядала вось документы, і яны прымалі рашэнне, каго зарэгістраваць ці не зарэгістраваць кандыдатамі ў дэпутаты, і яны прынялі вось
такое рашэнне, каб зарэгістраваць і мяне таксама кандыдатам. Вось на нашым 25-м округу зарэгістравалі амаль усіх, ну там можа кроме тых, хто сышоў там ад грамады школьнікаў, яго не зарэгістравалі, таму што ну ён і не падаваў увогуле там свае подпісы там ці што. Яны зняліся. Вы ведаеце, там был стрым, калі там спалілі вось гэтыя ўсе пасведчанні. Вось, а астатніх зарэгістравалі. Нават ад апазіцыі у нас ідуць два кандыдата, ну гэта я, таксама гэта Пракапчук ад аб'яднанай грамадзянскай партыі. Таксама ёсць два праўладных кандыдата. Ну, гэта дакладна вядома, што яны праўладныя. Ну, хтосьці з іх, ну, вядома, што Інна Крачык, яна пераможа, і таму што гэта вось такі фаварыт, гэта галоўны кандыдат ад улады, які там, ну, на якога робяць вось стаўку. Таксама ёсць там некаторая такая страхоўка ў іх. Так, далей ёсць яшчэ пару-тройку кандыдатаў, якія, ну, не тое, вось не сёе, яны лічацца як таксама апазіцыя, але гэта не дэмакратычная апазіцыя, гэта адзін кандыдат ад ЛДПБ, ліберальна-дэмакратычнай так званай партыі. Гэта там няма ніякага лібералізму, там няма ніякай дэмакратыі, гэта штосьці наконт таго, як у Расіі ёсць вось гэтая партыя Жырыновскага ЛДПР, то бок гэта вось такая партыя, гэта фэйкавая апазіцыя. Таксама ёсць камуністы, і нават камуністы двух відаў. Адны праўладныя камуністы, КПБ так званыя, у іх ёсць кандыдат, а іншыя гэта апазіцыйныя камуністы. У іх таксама там ёсць, гэта Справядлівы свет партыя камуністычная. Вось ад іх таксама ёсць кандыдат. Таму, ну, ёсць усё, што патрэбна. Нават там і праўладныя, і непраўладныя, але такія сабе, ёсць і дэмакратычныя кандыдаты там, і ўсё ёсць. Таксама вось заўтра я паеду забіраць свае пасведчанні, заўтра патрэбна будзе там глядзець, як там адчыняць вось гэтыя рахункі для таго, каб там грошы на вось гэтую прадвыбарчую кампанію туды праходзілі, таму што хоць толькі за гэтыя грошы патрэбна купляць там улёткі, там вось гэтыя ўсё плакаты і іншыя. Таму будзе шмат чаго, там можа гэці, як іх там, даверныя ліца там, ці вось такое, даверныя асобы. Усё гэтае патрэбна будзе рабіць, ну, будзе шмат прац. І гэта пры тым, што я не палітык, як я кажу, я блогер, таму моя галоўная праца гэта блогерская. То бок я вось езджу па розных вось месцах, здымаю там рэпартажы, раблю інтэрв'ю з людзьмі, там раблю стрымы, і вось гэта першае, што я раблю. А тут нават вось вяртаецца палітыка пасля небольшого такого невялікага адпачынку. Зноў вяртаецца палітыка, і патрэбна будзе гэтыя мітынгі, пікеты, там, звароты і іншае рабіць усё. Вось як-то так, шановне гаспадарства. А як ти розцінюєш свої шанси на перемогу? Ну, нулевые, дакладна. А якія ж яшчэ могуць быць у мяне шансы? Калі былі б не нулявыя, мяне б, можа, і не зарэгістравалі. Вы ж ведаеце. Я прымаю ўдзел, як я казаў раней, не ў выбарах, я прымаю ўдзел у выбарчай кампаніі. Таму я не іду для таго, каб абірацца кудысьці там. Я іду, каб выкарыстоўваць кампанію, каб можна было бескаштоўна рабіць вось гэтую агітацыю, магчыма было працаваць на вуліцах з людзьмі. Вось для гэтага, не для таго, каб абірацца ў якісьці там парламент. Мы ведаем, што туды не дапускаюць нікога, хто не ад улады. Ну, можа, там за невялічкім выключэннем, як вось у той раз, там Анісім туды дапусцілі, гэта старшыня таварыства беларускай мовы.
Ну, яна не вельмі такая для ўлады незручная, яна не рэвалюцыянер, яна бы не падняла беларусаў там на барацьбу з рэжымам Лукашенко. Ну, што яна магла зрабіць, гэта там галасаваць супраць там тых же дэкрэтаў там аб дармаедах там ці там якогасьці там падняцця пенсійнага ўзросту. Ну, яна адна, ну там і Канапацкая таксама, ну удваіх таксама. Ну што, а там 100 больш чым 100 чалавек у гэтым парламенту, там 110 гэтых дэпутатаў. Яны нічога там не зробяць, ні адзін, ні два. А зараз іх нават і не зарэгістравалі. Вось, гэта таксама вельмі такая важная рэч, што ні Анісім, ні Канапацкую не прапусцілі далей. Яны вельмі разлічвалі на тое, што іх можа і абяруць яшчэ раз. Але не. Улада не пустила. Дякую, Шарий Кот. Тільки хотів сказати, що у нас відкрита площадка для всіх учасників. Всім вітання. Привіт, Мілочка. Зараз буквально декілька об'яв. Друзі, Фархат, ты же сам знаешь, у тебя всегда здесь открыты двери. Как только ты пожелаешь или будет желание что-то сказать, или поделиться, или пожелать, ты знаешь, что нужно делать. Шановні сябри, шановне господарство, от на стрімі під словом «Посиденька» є номер телефона WhatsApp. Якщо вам є що сказати, якщо ви хочете підтримати Анатолія Івановича в його подорожі, Сірого Кота в його важкій боротьбі, або просто передати вітання нашій чарівній блогерці Міла Він, дзвоніть, пишіть, заходьте, завжди вам раді і завжди готові надати площадку. Пір Снайдерс, хто там ще, Дід Олесь, якщо там він захоче зайти. Тому в нас дуже демократично, в нас дуже тепло, в нас дуже все по-домашньому. Каже Василь, ставте лайки, підписуйтесь на канали, які ви бачите, на яких йдуть стріми. І дамо слово чарівній нашій блогерці, активістці, хотілося сказати комсомолці, то не скажу, просто красуні Міла Він. Мілочка учасник дійства, учасник кави з блогерами. Ми хочемо цю тему детально трошки обговорити, тому ми учасники. Як твоє самопочуття в першу чергу, і наскільки тобі залишилося від Києва, від тої кави, від того покрова, від тої сонячної погоди, теплі, спогади, відчуття? Привіт. Емоції. Привіт усім. Вітаю, Василь. Вітаю, Василь. Україна наша Русь, і Сірий Кот, Анатолій Іванович, всіх вітаю. Всіх глядачів, всім привіт, всім вподобайки, поцілунки. Все дуже сподобалось. Все, як завжди, було емоційно, гарно. Як може бути жадана зустріч з друзями, як відбувається? Все на підйомі, на емоціях. Дуже приємно було побачити тих блогерів, котрих я бачила тільки на екрані. Напевно, вже майже зі всіма вже перезнайомилась, перебачились. Ну, крім там Діда Олеся, звичайно, що я не бачила. Анатолія Івановича, тебе, Діма. Хоча ми бачились, але були тоді незнайомі. Ну, взагалі, захід проходив дуже душевно. І це настільки було круто приїхати в такий день. Крім того, що це свято було Покрови, ще й зустріч з друзями і марш, який подає надії. То для мене був день цей один з особливих таких. Тому що я сподіваюся, що в нас все буде добре, і що це один крок в напрямок до нашої перемоги. І відчуття було справді, що як це якась маленька перемога. В кінці дня було настільки емоційно виснажена, і плюс трошки здоров'я підвело. Зараз ще доліковуюся, але то не так важливо, то все добре буде налагодитися. То не так важливо. Все мені сподобалось. Що можу ще сказати? Сподіваюся, кажу, що дасть свій результат наш цей марш ні капітуляції, і що ще більше людей буде доєднуватись, тому що я сумніваюся, що політика новообраного президента і парламента подобається усім. Я гадаю, що багато людей прозріває і розуміє всю абсурдність
його дій. Тому я думаю, і впевнена, що буде нас тільки більшати. Так що, ось така моя думка. А ви як? Як вам? Хто це? Теж дехто і лишився з калимом, з приданим. Друзі, дивіться, яка чудова чашка. Дивіться, який витвір мистецтва. Дякую, Мілочка. Василь зараз побіжить, знайде ще свою, напевно. Ви на початку, а я сам наприкінці. Ага, зрозуміло. Отак в дружньому колі ми зустрічали Покрова, зустрічали зустріч, пили каву і спілкувалися, і, як казав на один блогер, розвіртуалізувалися трохи. Так. Вітаємо в чаті Піра Снайдерса, нашого теж активіста, блогера. Це, як то кажуть, у нас кожна кава, кожна якась активна дія СБУ нашого народжує нові обличчя. І я гадаю, що в цій нашій каві Пір Снайдерс – це таке нове свіже обличчя, таке, як кажуть, воно от на цей день з Покрова мусило якби активно вписатись в нашу спільноту. Тому Пір Снайдерс, Олекса, тобі вітання, ти класний харків'янин, ти патріот. Дуже пишаємося, що в нас в Харкові є такі люди, і в разі чого ви готові боронити ці східні кордони дуже близько до Росії. Тому, друже, ще раз тобі великий здоровенний лайк. І надіємося, що, як кажуть, наші кращі виходи і з витяга попереду. Анатолій Іванович, ви нас чуєте, Анатолій Іванович? Я вас чую, а ви мене чуєте, добре? Так. Добре чуємо. Розкажіть, бо ми не привикли, що ви так довго мовчите. Ну, бачите, я вас слухаю. Я вас чую, связь хороша, без вопросов. Сталося, може, 1 година до Мінська доїхати, 1 година. Ну, бачите, я ще, чого я туди їду, кажу, в мене чи післязавтра, кажу, вже напрямую, кажу, післязавтра в мене юбілей. Мені буде 60 літ, в суботу. Так що вже хочу відмітити той день хорошенько. З радістю, бляха, їду туди. І їду туди, де моя молодість пройшла. До чого мене так не назвали, Анатолій Сайгон. Які очікування, які відчуття, Анатолій Іванович, які, я не знаю, я не був в таких ситуаціях, от ви переживаєте, ви, не знаю, якось схвильовані. Яка ситуація? Звісно, переживання. Я там не був, зараз скажу. Я перший раз там попав зимою 79-го року. А зараз 2019. От посчитайте, скільки то літ. 40 літ назад. Ну скільки? Ви практично не були там, скільки Міла живе на цьому світі, може ще й трошки більше. Ще раз не поняв, бо кажу, 40 літ назад я там був. Представляєте? Я ж кажу, ви рівно не були стільки, скільки я з Мілою вже прожили в тому світі. І спустя 40 лет я побываю знову там, так як інтересно. Я би там, може, не хотів, але думаю, раз такий випав мені шанс, чому би я не побувати? Хто я відає, коли я ще де-небудь там буду? Як воно було, а кілька літ молодості моєї було іменно там, по В'єтнамі. Так що я туди хочу, бачите, і попаду, думаю, все буде добре. Дорога вельми далека, туди 12 годин треба летіти. Так що там ще, і кажу, дуже буду зйомок робити, дуже буде цікавих роликів. Я думаю, кілька городов побачить там центральний і південний В'єтнам. Я основним там буду. Може так само я ще буду. Але зможете біля вивіски Сайгон сфотографуватися для нас? Шкода не почув. Ще раз. Я кажу, Сайгон, в місті Сайгон може зробити селфач якийсь такий класний? Бачите, я порвалась связь, доволі кепсько чую, так, йолки, їду. Ну нічого.
Коротше, я буду робити з Тантиляка обов'язково стріма. Я думаю, там зв'язь буде добра. Я то зараз Республіка В'єтнам, очень, ну, народна республіка В'єтнам, народна. Вона доволі сильно розвивається. Но зараз новий такий потужний монстр даже після Китаю. Він великими темпами розвивається. Я буду Камрань, там будемо ми садати в Камрані, там я когда-то ще був в ті часи, там був радянський, совєтський аеропорт, там де воєнні самоліти колись сідали в той время, там Нячан буду, мой небо. Так, Анатолій Іванович, ви там зараз попали в цей в турбулент? Вот таких містах. Добре, Анатолій Іванович, як то кажуть, один білорус летить в В'єтнам, а другий молодий до нас долучився. Добрий вечір, господарство, це наш глядач. Представтесь, я вже забувся, яким чином ви до нас попали. Привітання, шановне господарство. Ви, напевно, про мене зараз кажете, так? Так. Певно, що так. Сябор Усяслава. Я Сябор Усяслава. А, все, зрозуміло. Ви Алікс, по-моєму. Так. Слухайте, я ось долучився прикладно з 20-х хвилини, так, до стриму. Ось я, не чув, там, казали ці не, що у Білорусі сьогодні така вельми значна дата. Гэта 20 год тому був такий вельми буйний мітинг супраць інтеграції з Росією. 17-10 адбыўся там марш свабоды, было вельмі шмат там затрыманняў, вельмі шмат актыўных сутычак. І ёсць такое меркаванне, я чуў, так, што шмат людзей казалі, што гэты мітынгі, так, голас народа, ён паўплываў на тое, што мы зараз захаваліся як самабытная нацыя са сваёй незалежнай краінай. Таму сёння такая вельмі значная падзея ў Беларусі. Не ведаю, ці казалі пра гэта сёння, ці не. А у нас ж цей Сірий Кот стає політкоректним, він же такі теми не Не, про гэта мы не казалі, Васіль. Да, так, сёння у нас 20 год з таго, калі быў 17 кастрычніка 99-го году так званы гэты марш свабоды. І мы тады, мы ж змагаліся за сваё права існаваць як нацыя, як самастойная нацыя. Я літаральна тыдзень, ці крышку больш, напісаў артыкул «Свет – гэта канкурэнцыя нацый». Каму цікава, я могу зараз скінуць пасылку, пачытайся. Напиши зараз в чаті, а ти в чаті є? Так, у меня есть свой телеграм-канал, там артикул без политики, там просто про нас самих, про людей, там про нации, так, и, я лишу, что всем будет цікаво почитать. Звісно, цікаво. Так. Така інформація. Давай, менше пауз, давайте більше цікавої інформації, друзі. Зараз я скопірую. Пір Снайдерс. Пір Снайдерс присоединился. Вітання, Пір Снайдерс. Так само. Олекса, привіт. Привіт. Привіт, Олекса. Так, друзі, білоруси, ви так розумію, зараз передаєте слово нам, українцям. Пауза. На правах, як кажуть, новенького. Олекса, привіт ще раз. Твої коротенькі враження від того, що відбувалося в понеділок у Покрова? В понеділок було все круто, насправді. Я був радий з усіма вами бути плечем до плеча на Майдані. Радий був познайомитися. І насправді приємно вражений, що всі виявилися такими, якими є. Ніхто, в принципі, з нас
з СБУ, з тих, хто був, не викликав якихось поганих емоцій. Це по-перше. По-друге, хотів би сказати про Харків. Все ж таки. Не подобається мені ситуація в Харкові в останні дні. Ну, це, по-перше, вчорашнє, те, що вчора там одна ватка почала возникати і прийшлося дати в табло їй в автобусі. А по-друге, я потім почитав новини, що я розумію, чому вони почали підіймати голову. От то, що мені вчора сказали, да, те, що наша адміністрація прийняла, не прийняла, а підтримувати формулу Штайнмаєра. Вирішили, да? Це дуже такі, скажімо так, страшні тенденції. Сигнали, да. Це сигнали, да. І я думаю, що в Харкові буде наступне загострення ситуації, якщо воно буде. Не знаю, чомусь в мене таке перечуття, а перечуття мене не дуже часто обманюють. Вибачте, я зараз відключуся. В принципі, я все, що хотів сказати, я скоро підійду до вас. Давай, друже. Добре, дякую. Бачите, Пір Снайдерс не зовсім хорошу новину сказав, і як завжди, я вам хочу сказати, це залежить від двох сторін. По-перше, від керівництва міста та активу містян. І видно десь в даній ситуації, наскільки я розумію, актив міста. Якийсь сепарський кернес перегинає ситуацію, тому що видно, хтось йому такий дав добро на це. Як ви думаєте? Ну, зазвичай харківський регіон, харківське керівництво не сказав би, що йшло проти основної лінії там, держави, а могли собі таким чином дозволити такі випадки, як на мене, на прощупування цієї глибини. І на жаль, дуже багато проходило цих всіх сигналів. Тобто, якби це було виконано в той момент, коли стояли ОПА на сцені з триколором і з стрічкою цією колорадською, якби тоді була воля політична а фактично, юридично вже, можна сказати, було за що, то б сьогодні всі б тишком-нишком тихенько і на кухні, і в метро, і на найбільшій площі Європи або гучно говорили, або тихенько говорили «Слава Україні». А таким чином, як то кажуть, непокаране зло, воно ще породжує більше зло. Тому тоді в мене родилась така... час, так. Пробачте, тоді в мене родилась така думка. Я пригадую 14-й рік, і так як тільки що був Пір, і він є у нас, бо він трошечки відійшов, і є Міла. Що єднає Піра і Мілу? Вінницький барс потребує прибуття в Харків. У 2014 році саме Вінницький барс зробив погоду в Харкові і не дав можливості пройти отим тенденціям та тим явищам та рухам, які тоді були. Тому це символічно. А що нам залишається робити? Але президент то інший. От вам і сказання про ситуацію в Харкові. Можливо, ви говорите про Ягуар, на Скалинівській є Ягуар. Саме Вінницький... Ягуар. А може Ягуар? Ягуар Пір, так? Ну так, Ягуар. Там під час Майдану були до них питання до деяких осіб, так як вони приймали участь у знущанні над майданівцями. Але для того, щоб підбилити своє ім'я, вони, я знаю, що їздили навіть гарячіші точки, навіть в окуповану частину. І відбивали той самий Славянськ, тому що в мене знайомі. Там насправді, як я вже знаю, там був не тільки Ягуар, там багато хто був. Ну, тобто там були ще й інші люди, так що... Аж ширше Пір можна, якщо? Я ж думаю, це... Ну, коротше, просто скажімо так, були інші люди ще, крім Ягуара. Ну, Ягуар просто робив силову роботу, а інші люди спостерігали за цим і охороняли, можна сказати так.
Ну, наразі я вам можу сказати так, що були заяви наших котиків, чорних чоловічків. Ну, я так розумію, що це люди зі старої організації, які вже пройшли війну. Там зараз просто озброєних людей, які готові в будь-який момент вийти і зупинити це все. Є біля 3000. Це ми не беремо до уваги там військові підрозділи, міліцейські підрозділи і таке інше. Тобто просто людей, які готові просто вийти, якщо щось почнеться, біля 3000. На той час неозброєних, ну як неозброєних, людей, які там були на швидкоруч. В касках оцих, знаєте, там совкових там і в будівельних касках було 30 тисяч, але коротше, була там певна організація, але ці люди потім роз'їхалися, хто пішов з СБУ працювати, хто з поліції, ну тобто, да, тоді з міліцією, ще міліцейські батальйони працювати, хто поїхав в Добробатами, поїхав воювати. Там не всі живі, звісно, з цих людей, але дуже багато з цієї організації готові захищати, в принципі, все. Харків готові захищати. Ну, інакше й бути не повинно, тому що ну, це буде біда, це просто буде біда. Я, до речі, на Фейсбуці вчора чи сьогодні вичитав, ну, це звернення до тих, хто думає, що піддавшись на ефемерний мир, потім буде комусь легше. Ні, не буде легше, воно буде значно гірше. І не тільки тим, що піддалися і його так кличуть, а буде всі підряд. Там ніхто нікого запитувати не буде в цій ситуації. Так, звісно. Як на Донбасі було. Так. Це як на Донбасі, так. Але змінилась ситуація трохи. Ми тепер, бачите, не ми, а майже, ну не знаю, половина, напевно, харків'ян розуміє, що буде. Навіть ті, що були там такі дуже інфантильні, в розових окулярах, ходили на той момент, коли починалася війна, коли були ці захоплення місцевих рад, там, вони більше не такі інфантильні. Не буде такого, я так думаю, що не буде такого, як тоді, що там 1020 людей тягнули все. Зараз буде все набагато краще організовано. А пам'ятаєш, якщо ти так чесно написав, що ти дивився вчорашній стрім, майже 2 рази передивився, ти звернув увагу доповідь Гугла і Фейсбука, що в Харкові саме низьке не проникнення інтернету, а Фейсбуку проникнення. Фейсбуку і дуже великий вплив телевізора. А враховуючи, що є тарілки, враховуючи, що є 60 кілометрів до Білгорода, то там взагалі ситуація дійсно в зоні ризику, як мінімум. Найризикованіша, взагалі, от, якщо брати всю інформацію, яка у нас є, найризикованіші позиції насправді наразі у Харкова. От реально. Тому що я не в плані внутрішньому. Тому що в Харкові багато стікається дуже військових, це перевалочна база реально тих, хто відправляється воювати на Донбас. Я, до речі, вчора, коли от цього викидали, я викидав з автобуса, я потім познайомився з чуваком, там по-перше, в автобусі половина атовців, як виявилось, були. По-друге, прикиньте, пів автобуса атовців їхали, я просто додому їхав, блін. По-друге, там хлопець був з Кривого Рогу, тобто з інших частин України люди. Я думаю, в принципі, ситуацію можна буде втримати. Головне зараз зробити так, щоб задавити все це одразу. Не допускати тої ситуації, яку допустили в Донецьку і в Луганську. На пропаганду тут не так ведуться зараз, як в 2014 році. Зараз, я ж кажу, от у мене був колись пост, якщо хтось пам'ятає, дуже давно на Фейсбуку з приводу
Футболки, в мене Шевченко був намальований, і там було написано «ще». І до мене там, типу, знайомий більш-менш таки підійшов і почав там «Та це Бандера, там, Бандера ваш там». Бла-бла-бла-бла-бла, коротше, погнав там. Я кажу, ти дебіл, це Шевченко взагалі. Він, Шевченко ваш теж Бандера, коротше. Ну, коротше. І тут я, по-моєму, вчора я приїхав в бокси, і цей чувак підходить, щось там, приїхав до моїх знайомих обслуговуватися росіянець. Ну, це ми потім вже, коли він їхав, ми зрозуміли, що це був росіянець. І він щось там починає на мову українську гнати, ми його загнали, він там сів, коротше, і поїхав. А той стояв, йому карту тикав 1918 року, от дивись, оце все була Україна. Я такий стою, думаю, блін, щось в ньому змінилось в голові, чи що? Ну, не знаю, коротше, не знаю. Пише Ukraine Наталі, я з Харкова, коли ви так говорите, мені страшно. Та заспокойтеся, я насправді, в мене буває настрій такий. Я думаю, що все буде нормально. Ми скоро почнемо другу частину нашої програми, вона більш веселіша. Друзі, телефонна лінія працює, білоруси, українці, WhatsApp, український номер безкоштовно наберіть, скажіть свою думку по тому чи іншому питанню. Ми зараз так, ну, не скажу, що ми на мінорній ноті. Ну, якби харків'янам на місці більш відніше. Ми тут в центрі Києва як-не-як навіть зелені виходили на Майдан і ні капітуляції. Да, Шарикот? Да, ось, Василь, я тут послухав про то, що каже Пір Снайдерс, і жадав ось додати те, що учора я так само зустрівся з сапраўдным ватніком, з таким, ну, пропагандистом рускага свету. Не просто ватнікам таким несвядомым, які там дзесьці там наслухаўся Кісельова там ці Салаўёва, а вось, як кажуць, таким кадравым ватнікам, які працуе свядома на Расію, і гэта, ну, такі свядомы вораг. Ён прыехаў, вось як адбылася справа. Учора я, ну, хто бачыў стрым, я зараз вось тут мне пішуць у чаце, каб ты там, ну, і мне ўжо некалькі разоў казалі, і я і сам без гэтага гэта ведаў, што патрэбна будзе вось гэтую частку выразаць са стрыму і зрабіць такі, ну, маленькі такі кароткі ролик, каб гэта было больш зручна там і распаўсюджваць, і там можа куды выкарыстоўваць у іншых відэа, камусьці там з блогераў нашых патрэбна будзе. Вось як была справа. Учора я прыехаў у Курапаты. Там стаялі, толькі была спадарня Ніна Багінская. Ну вось такая невялічкая бабулька, яна вось такая, ну, вельмі ідэйная, вельмі свядомая, і яна нават вось уражвае ўсіх сваёй вось гэтай моц'ю, што яна можа адна там выйсці насупраць будынка КГБ, там, ці пайсці на строй ОМОНа, АМАПа гэтага у полнай выкладкі, там, ну, такое. Так вось, яна стаяла, я прыехаў таксама, мы там стаялі ўдваіх, і тут прыязджае на машыне якісьці хлопец. Ну, я перш за ўсё падумаў, што гэта можа наведвальнік гэтай рэстарацыі. Але потым ён дастае вось такую камеру, такую, ну, аматарскую камеру, як у ментоў гэтых, у ціхароў. Я думаў, што гэта можа хтосьці з іх. Але потым ён кажа, не, я корэспандэнт, я буду там здымаць відэа, там вось задам некалькі пытанняў там спадарні Ніне Багінскай, і пачынае задаваць пытанні. І, ну, я так стаю, таксама здымаю стрым, ну, нічога больш не адбываецца, таму я павярнуў вось камеру, тэлефон на іх і здымаю, што там яны кажуць. А потым мне хтосьці ў чаце там заўважае, што а чаго ён кажа пра гэтую, як там, пра вайну, як яна там, ну, пра, не пра другую сусветную, а як ватнікі кажуць там гэта, вялікая айчынная, пра вялікую айчынную вайну. І я так пасля вось гэтага такого, типа, прачынаюся і пачынаю сачыць пільна за вось гэтым хлопцам, што ён там кажа. Таму што сапраўды гэта так, ну, выглядае правакацыйна. І чым больш я за гэтым гляджу, тым больш я поймаю, што разумею, што гэта
якаясьці правакацыя, што гэта прыехаў не там корэспандэнт Белсата там ці Радыё Свабоды, а гэта якісьці ватнік. І потым яно так і так вось і пацвердзілася гэта. Я з ім паразмаўляў так, ну я павярнуў да яго тэлефон і пачаў задаваць яму пытанні. Ён на іх адказваў, ну штосьці такое адбылося, як бы гэта казаць, не інтэрв'ю, а можа такое, ну вось, ну, добрае відэа, у якім ён выклаў усе свае погляды наконт вось гэтай трыядзінай гэтай святой Русі, там пуцінскай Расіі, якая вось падымаецца з кален там, і таго, што нам павінна адрадзіць СССР там, і так вось, ну там просто вата ватная. Вось гэта першы такі ватнік, якога я сустрэў. Я не ведаў, хто гэта такі, я ўвогуле не ведаў, хто гэта такі. Мне потым вось у чаце, там, не ў чаце, а ў Фейсбуку там пачалі пісаць, што гэта не проста там якісьці хлопец такі, ну, гэта Павел, як яго там завуць, Павел, ну, якісьці там прапагандыст такі ватны. І у яго ёсць свой канал, нават у 2 разы большы за мой канал. Ну, такі, гэта ватан, які нават па тэлебачанню расійскаму ён там у якімсьці ці шоу, там ці дзе выступаў, кінулі відэа там на тэлеканале «Звязда». На «Звяздзе» ён выступаў, там сядзеў. Ну, то бок гэта такі вядомы ватнік. У якойсьці серадзе там іх ватнай. Гэта актывіст нода. Гэта Грыша піша Містикс. Гриша, ні? Що саме, Василько? Ну, Білорусь пише, гета Гриша, ну видно цей ватник Гриша. Не. Не чуєте ще, ні? Так, чуємо. Чуєте? Я так кажу, Сереко, обов'язково вирішить зробити гэты ролик. Так, я ж так само, Анатолій, я ж і буду гэта рабіць. Але ў мяне няма зараз часу. Я учора прыехаў дадому, потым я там размаўляў, кое-што рабіў, лёг спаць у 8 гадзіне раніцы. Прачнулся дзесьці ў час дня, у 13 гадзін, каля 15 гадзін я паехаў на вось гэтую камісію, дзе разглядалі мае справы. Потым я вярнуўся да вас, тут мне тэлефанавалі. І калі я вось гэта буду рабіць? Вось зараз я з вами здесь пасяджу на стрыме, можа яшчэ там, ну, 10 хвілін, потым мне трэба там сысці, і можа я там тады вось зраблю гэта відэа, і там можа што-небудзь паем, можа. А можа і не трэба яно есць. Спробуй знайти Друзі, собі. важкі будні білоруських блогерів. Не то, що ми у Фрошаках вчора цілий вечір ходили. Всякі смаколики пили і їли. Сірий-кот, знайди собі того, хто тобі буде допомагати. Ну реально. Лоцмана, знайди собі лоцмана. У нас вже в кожного є по 2 лоцмана. Я ще хотів, вибачте, я ще хотів про Харків додати. Я просто трохи заспокоїти наших там розбушувавшихся харків'ян. Дивіться, я поясню. Після 2014 року як змінилась трохи ситуація ще. Були люди, які топили за антимайдан. І були там і терористи були, там багато чого з Харкова було, да? В 2015-16 році У 2015-16 році мене певні люди возили, показували тих людей. Ну, ми їх шукали там, ну, неважливо. Що з ними, я вам можу сказати, сталося за 4-5 років. Вони скололися, спилися. Ті, хто були реальною силою, там, вони скололися, спилися і повмирали. Хто поїхав на Донбас, вони там загинули. Вчора, до речі, прийняли, СБУ прийняло одного, його дуже давно шукали, він зі мною навчався, ну я його не пам'ятаю, чесно, але мої всі шукали його. Я не пам'ятаю, в якому батальйоні він воював, живе він біля мене десь, тут взагалі там, ну, в районі кілометра. Йому повезло, що його прийняло СБУ, його шукав весь Харків.
Можу сказати, що людей 500 йому готові були просто відрізати голову. Ну, вибачте, що я так сказав, але от я по факту, те, що мені розказували люди, передаю. Пір, ну насправді, мабуть, він добре посячив і настолив, що стільки харків'ян собі хотіли дозволити таку розкіш. Ну і так як я зараз трошечки перехопив слово, є дівчинка одна, ненароком, мені теж такий подаруночок дістався. Дивіться, бачите? Василько, ну-ка розверніть. У вас оригінал чи у мене? Я думаю, у мене оригінал. Друзі, скажіть, будь ласка, у кого оригінал? Дивіться, коли гаряче наливаєш, то куртки немає тут, розумієте? Неправда. А у вас? Я от пробував. Я відчуваю теплоту Міли, щоб я не наливав, кухоль у мене завжди в руках теплий. Дякую. Дякую, що вам сподобались маленькі презенти. Дуже приємно, дуже приємно. Я перепрошую, я хотів хоч чимось прислужитися і відвести до вокзалу. Міла мені відмовила. Міла сказала, що вона може і на шпильках дойти до вокзалу. Так що, будьте всі здорові в чаті. Я зараз водички вип'ю. Чудового кухля. Дякую. Виходить, у нас два оригінали, Василько. У вас і у мене. Оригінал от біля нас сидить, а у нас же копії точно. Так, дякую. Так, друзі, ми рухаємося далі по нашому невеличкому відсутньому сценарію. Декілька слів про вчорашній захід топ-100 блогерів. Ми з Василем, як то кажуть, були запорожцями на цьому заходу. Пиво пили, чи як там, по вусам текло, але кудись не попадало. Попадало, скрізь попадало. Попадало скрізь. Чесно сказав, чесно вам скажемо, признаємося руку на серце, хто може десь думати, що ми приїхали підтримати діда Олеся. Так і було. Ви при чому вчора, дозвольте я швиденько, вчора, Нестор прийшов. Ну я швиденько. Вчора пан Василь двічі бачив діда Олеся. Перший на підступах до Києва, він його перехопив. І, звичайно, своєю теплотою душі і потугами зробив так, щоб покращити діду Олесю внутрішній стан. Хоча він в нього був святковий, правильно? Так. Потім ви знов доєдналися. Так, і ми, звісно, як такі поважні блогери, в цьому році взяли самовідвід. Хай молоді перемагають, хай перемагають достойні. Ми з Василем в цьому заході не приймали участь. А другими словами, нас ніхто, туди не додавав. Тому ми вчора... тебе хотіли додати, не кажи. Просто Василь сам відмовився, це неправда. Хотіли додати. Звісно, так як Анатолій Іванович Сайгон з дідом Олесем вже чар купили, а ми ще вживу нам не приходилося. І дід Олесь анонсував, за 2 години до цього заходу він приїде з бутлем, ви бачили, хто там це бутель, і відсвяткуємо його перемогу. І дід Олесь проїжджав мимо лівого берега Києва, і тут дзвонить, каже, що я десь там за 70 кілометрів до Києва. І каже, ну то приїжджайте, тут будете приїжджати мимо, то проїжджайте. Припаркувалися, вийшли ми, привіталися, як руку пожали, обнялися. Та дід Олесь каже, що в мене 2 бутля, треба якоїсь закуски. Кажу, пішли. Пішли ми в магазин, колбаски всякої такої штучки, ну, коротше, таке, що до самогонки, то що треба. І, звісно, а дід Олесь за день до цього провів цілий курс хіміотерапії, там біля $1000 пішло в нього на цей курс, ми самі знаємо, що це вартуюче. Я думаю, ладно, набираю Василя, кажу, дідові Могорич ставимо дідові, а дід так каже, ну, того хватить, того багато не треба, того ще щось. Я кажу, слухайте, у вас цілий пузир такий, а закуски треба, бо будуть це. Ну і ми так виставили, як то кажуть, Могорич, і я діда Олеся передав Василю естафету туди на Дорогожицьку, і поїхали ми. Я сидів вже, дивився за стрімом в офісі, і отак сидів, аж підскакував.
І роботи багато було, і хотілося поїхати підтримати. І так вийшло, що я там трошки нахімічив, поїхав я до діда Олеся з Василем туди, будемо, як то кажуть, підтримати нашого козака. І ми попали в ту тусовку, і ми вже не розуміли, чи ми як запрошені, чи ми як супроводящі, бо кожен блогер мав одного права з собою провести, типу, як супроводжаючі. Ну, коротше кажучи, ми як ті, що люблять ходити між селебріті, з Василем вчора і стрімили, і розказували, і фоткалися, і багато-багато чого позитивного якби відбулося. І, звісно, ще раз з нашим СБУ поспілкувалися. Як то кажуть, не без таких цікавинок це все пройшло. Кому цікаво, майже повний запис є на моєму каналі. В кулуарах є Василя стрім. Довго розказувати не будемо. Зараз от Нестор підключиться. Нестор і Василь зараз скаже свої якісь відчуття від вчорашньої. Ну, звісно, це потрібно. Можливо, були якісь завищені очікування в плані організації, в плані цього всього. Мені нема з чим. Ти хочеш відключитися, да, Сіріко? Да, так, хлопці, да. Усім до побачення, я ось буду заходити зараз, все. До побачення. Знайди собі помічника, знайди помічника обов'язково. Два раба тобі треба. Да. Слава Україні! І живе Білорусь! Героям слава! Живи вічно! Да.